Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, ми вас вітаємо. Слава Україні! Вітаємо, слава Україні! Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колеги! Пане Сергію, сьогодні вночі було знову ж таки неспокійно на Одещині. Скажіть, будь ласка, що відомо з приводу цієї нічної атаки? Абсолютно вірно. У нас двічі пролунав сигнал повітряної тривоги, і двічі ворог атакував Одеський регіон, саме Одеську область. Ракети «Калібр» з Чорного моря ворог запустив, вивів вночі ракетоносій. І зрозуміло, для цього обстрілу поцілив, на жаль, у склад, де зберігалася агропромислова продукція. Ми говоримо про зерно. І потім було нанесено ще один удар калібром, тобто дві ракети, після того, як вже було перше влучання. Слава Богу, що там, коли відбувалася рятувальна операція, і друге пролунав сигнал повітряної тривоги, то люди перейшли в укриття, і в нас немає постраждалих. Тому бачимо, що оця терористична тактика ворога, вірніше навіть стратегія вже сьогодні, бити по одеським портам, портам Великої Одеси, бити по зерносховищам, вона вкладається в цю терористичну парадигму російського диктатора, який хоче, цього вже не приховує, витіснити Україну з ринку зерна. Сподіваємось на світову спільноту, що вона реагує таким чином, відреагує і на ці чергові удари. Чотири ночі поспіль Одещину ворог атакує. Пане Сергію, ще хотіла запитати про минулу добу. Пам'ятаємо, що російські загарбники влаштували таку масовану атаку по усій Україні, запустивши по містах країни в ніч на 20 липня ракети та безпілотники до того ж. Чи можете ви повідомити деталі додаткові про наслідки влучання, які сталися вчора, і також про постраждалих і, можливо, загиблих? Так, попередніше у нас, на жаль, була з постраждалими. У нас 8 людей постраждало, одна людина загинула. Це молодий чоловік, 21 рік від народження. Він був охоронцем в тій адмінбудівлі, яка зруйнована повністю. До речі, постраждали також дитячий садок, який знаходиться буквально поруч цієї адмінбудівлі. Також постраждали навколишні багатоповерхівки і житлові приміщення. І, власне, говоримо про те, що певні пошкодження зазнало і Генеральне консульство Китайської Народної Республіки. До речі, це приміщення є у власності Китаю, тобто без перебільшення можемо говорити, що наносячи ракетний удар по Одесі, ворог в тому числі і влучав на територію Китаю. Так що я думаю, що певні висновки і Китай зробить з цієї атаки. На жаль, влучання були, і вони пов'язані з тим, що ворог використовує, ну, по-перше, комбінована тактика, по-друге, він використовує ті ракети, які найважчі сьогодні піймати нашим силам протиповітряної оборони. Ми говоримо про ракету «Онікс», це бойовий комплекс «Бастіон», який знаходиться на території тимчасово окупованого Криму. Ми говоримо про ракети великої потужності Х-22, якраз оці ракети, по декілька таких ракет, вони не були виявлені, на жаль, не були знищені, і саме вони допустили ці влучання. Х-22 – це балістика, «Онікс» йде дуже низенько, коли наближається до цілі, над рельєфом, над водою. Це протикорабельна ракета, і, на жаль, сьогодні на півдні нашої держави ми нічого не можемо фактично протиставити цим ракетам. Тому знову питання, воно, в принципі, ніколи не зникало з порядку денного, але залишається актуальним. Постачання на південь нашої держави, тому що це вихід до моря, це зернова угода, яка буде, звичайно, швидше за все, вже в новому форматі. Це захист нашого півдня. Нам потрібні системи протиповітряної оборони, наприклад, «Петріот». «Петріот» може ці ракети знищувати, звичайно, потрібно виявляти і тому захищати наше небо. На жаль, така ситуація, і ми розуміємо прекрасно, що ворог, поставивши собі за мету атакувати саме зернову і логістику, і зернову тематику в Україні, буде продовжувати такі атаки. Це прекрасно видно, тому що, ще раз кажу, це четверта ніч поспіль, коли росіяни атакують Одеський регіон. Так, пане Сергію, і окрім
того, що внаслідок атаки пошкоджена будівля, в принципі, яка є у власності Китаю, це консульство країни, і за міжнародним правом, по суті, це і територія тієї країни, тому що от такими є міжнародне право. І принаймні реакцію Китаю я поки ніякої не бачив, але сподіваємося, що вона була від МЗС Китаю, але вона була. Так. Вона була місця Китаю. Китай повідомив про те, що генконсульство Китаю на початку великого вторгнення представники генконсульства покинули приміщення, вони виїхали. Це дійсно правда. Але вони розбираються в ситуації, тому що вони хочуть захищати своїх громадян і свою власність. Ми розуміємо, що це дипломатична мова, але те, що залишається за лаштунками цієї дипломатії, я сподіваюся, що лідеру Китаю, взагалі Китайській Народній Республіці, це, м'яко кажучи, не дуже сподобається. Тим більше росіяни розуміли, куди вони спрямовують ракети, розуміють, куди вони хотіли бити, і не могли не знати, що там знаходиться в тому числі і будівля, територія, яка є територією Китайської Народної Республіки. Пане Сергію, окрім ракетних та обстрілів з боку росіян БПЛА, Одесу в день 20 липня накрила потужна злива, згодом і град. Ми бачили світлини, відео, кілька районів українського міста підтопило, і через це машини мусили пусти буквально вулицями, мов човни річкою. Як нині погодні умови і які наслідки цієї погодної, те, щоб я не називала це катастрофою, але теж неприємно? Ну, дійсно, це була така, бачите, переводимося на військовий лад, це була така потужна атака, погодна саме з опадами. У нас замість вулиці Балківська з'явилася річка Балківська, що дуже традиційно для таких опадів. Було призупинено рух деяких тролейбусних, трамвайних маршрутів, тому що не справлялася інфраструктура комунальна з таким потоком води. Але, власне, на зараз у нас сонечко, у нас немає дощу, все працює, комунальні служби відпрацювали те, що мали відпрацювати і протягом ночі, ну і, власне, вода зійшла. І хочу ще раз сказати, якщо вже торкнулися теми води, то весь бруд, який змило з наших вулиць, зрозуміло, що він є, він опинився у морі. Тому до того стану моря, який був до цієї зливи, уже після зливи додається іще чимало таких неприємностей для людини. Тому закликаю і нагадую, що купання в морі заборонено. Ну і, власне, зараз тим більше, коли вода є брудною і вона не сприяє для того, щоб забезпечувати здоров'я людей. Але ще раз скажу, інфраструктура в місті вся працює, трамваї, тролейбуси, так що все нормально. Сьогодні вже все нормально. Так, пане Сергію, раді чути, що все вдалося налагодити насправді, і вдячні вам, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам. Дякуємо вам.